Знов добрий вечір. І у нас чергова лекція про Revit. І сьогодні ми будемо продовжувати моделювати столик. Минулий раз ми зробили його загальну параметризацію, назначили там форми столешні, форми ніжок, призначили там матеріали туди. І сьогодні нам потрібно буде його оптимізувати дещо, тому що основа роботи в Revit – це економія часу. Тому що зараз у вас столик такої конфігурації, завтра якоїсь іншої конфігурації, і у вас може бути їх дуже багато, і в них може бути велика кількість повторювальних складових. Тобто ніжки такого прямокутного перерізу, вони можуть бути часто застосовані в різних випадках. І кожен раз їх моделювати, параметризувати, то не є добре, тому що ви будете на цьому втрачати час додатковий, і особливо не на первинному створенні компонентів, да, сімейств, а на їх змінах. Тому що так чи інакше постійно сімейства підлягають якомусь досконаленню, можуть з'являтися якісь там неприємності, там якісь баги і тому подібне. І тому потрібно цьому вділяти ретельну увагу. Звичайно, на перших порах первинні прототипи, первинна параметризація може бути створена максимально просто для того, щоб перевірити, як вона працює. Тобто на перших етапах не обов'язково створювати там, сімейство максимальної деталізації, максимальної параметризації. Це, в принципі, не потрібно. А вже потім потрібно постійно його вдосконалювати і доводити вже до якогось рівня достатнього, щоб можна було повторно використовувати його складові. Тому давайте зараз цим і займемося. Значить, ми зупинилися на тому, що в нас є наш столик. Відповідно, в типорозмірах у нас є ряд параметрів, котрі ним керують. Відповідно, у нас є матеріальчики, які керують матеріалом столешні, матеріалом ніжок. У нас є окремі параметри складових, товщина столешні, відповідно, габарити ніжок, а також зміщення цих ніжок. Да? І, відповідно, є загальні габарити нашого столика, відповідно, да? Ну і, власне, все. Тобто, основні у нас є такі параметри, да? Тобто, які достатні для його роботи. Давайте почнемо з того, що уявимо, що нам необхідно зробити нову столешню. Тобто мати можливість мати столешню, наприклад, із гострими краями, із гострими вуглами, а тут ми захочемо зробити, щоб вугли були скруглені, наприклад, а певні краї мали певну фасочку, зріз, ну, щоб стіл був не такий гострий, наприклад. Да? Відповідно, звичайно, саме простіше було б це вибрати столик, да, тобто і вибрати його верхню частину, нажати Edit Extrusion і відповідно зробити скруглення і додати нові параметри. І це буде нове сімейство. Да? Але ж у нас столик зараз там з 4 ніжками прямокутними, буде з круглими ніжками, може бути з якимись П-образними, там рама якась може бути, що інше може бути. Ну, і відповідно. Бажано зробити тоді столешню як окремий компонент, і при тому ця столешня може бути чудово застосована в ряді інших випадків. Наприклад, коли ви будете моделювати якийсь шкафчик або якісь полочки, чи що інше, де в основі буде також такої ж форми елемент, і відповідно ми зможемо його повторно використати. Значить, що ми зробимо для того, щоб створити столешню у вигляді окремого компоненту? Самий простіший спосіб це сімейство столика зберегти як під іншим іменем, прийняти ніжки, наприклад, прийняти зв'язані з ніжками параметри, і, відповідно, зберегти його під іншим іменем і завантажити в стіл, видалити ту форму, яка була створена раніше, і вставити на її місце уже готовий компонент, і зв'язати його параметрами. Тому і робимо. Тобто беру, нажимаю файл, вибираю Save As, зберегти як, вибираю Family, і відповідно постає питання, як же його зберегти. Да? Тому я назву, що це Desk, да? Тому що
Ну, не можна сказати, що це буде столешня виключно для столу. Хоча, в ряді випадків може бути індивідуальна тільки для столу і ні для чого іншого. Тоді треба буде вказати, що це table disk, да, наприклад, чи столешня, да, для столу, чи то буде полочка якась, чи щось інше. Тобто ім'я має бути максимально коротке і в той же час максимально зрозуміле. Беремо диск, нажимаємо зберегти. Що тепер? Тепер нам необхідно позбавитися від зайвих складових. Тобто в даному випадку у нас є ніжки, форми ніжок, які ми можемо вільно вже видалити. Також у нас є опорні площинки, які ми можемо, отак, бачите, в два етапи виділити, вибравши зворотною рамочкою в цих вуглах. Ось раз вибрали зразу 4 опорні площинки, вибрали з іншого боку, видалили. Тепер, коли ми зайдемо в типорозміри, нам необхідно ще позбавитися від зайвих параметрів. Тобто параметри, які пов'язані з ніжками, вони нам уже не потрібні. Ми можемо від них тут вільно позбавитися. Виникає тільки питання, чи потрібен нам параметр, пов'язаний із товщиною самої столешні. Загалом у нас є параметри загального призначення, які описують загальний габарит, тобто довжину, ширину і висоту. Тобто, і в принципі, ми можемо прирівняти товщину столешні до висоти. Тому можна сказати, що параметр disk thickness нам не треба. Давайте подивимося, що буде, коли ми спробуємо видалити цей параметр. Що відбудеться з самим розміром? Беремо disk thickness, вибираємо видалити, і Revit тут же нам каже: ой-ой-ой. А цей параметр, тобто він зв'язаний там із деякими там розмірами. Що робимо? Видаляємо, видаляємо. Окей, окей. І відповідно, що має відбутися? А має відбутися, що він має видалитися. Але чомусь тут якийсь баг. Дивіться, розмір обновилося. Тобто, коли у вас розмір лишається, варто його вибрати, крутнути туди-сюди, і ви побачите, що все стане нормально. Є така штука. Я не знаю, чому вона з'явилася в 24-й версії Revit, і це вже друга версія 24-го Revit, і вона присутня, тобто є якесь запоздале оновлення. Тому не хвилюємося, просто крутнули мишку і подивилися, що там буде, чи вибрали розмір, відпустили, тобто у нас є якась проблема із оновленням значення. Тепер думаємо, а чи треба нам оця опорна площина і цей сам розмір, коли в нас вже є height? Певно, що не треба. Так? Тобто ми можемо вільно тоді вибрати цей розмір і опорну площинку і видалити. Але що тоді робити з самою формою, яка зараз у властивостях написано, що вона ні з чим не асоційована, бо вона була прив'язана до нижньої площини. І, відповідно, треба ж її якось визначити. Тому вибираємо форму, нажимаємо редагувати робочу плоскость Edit Work Plane і, відповідно, асоціюємо її з чим. Асоціювати його з рівнем чи асоціювати її із площиною, яка зверху. Давайте поки що виберемо рівень і подивимося, що буде. Вона в нас стала на рівень, і, відповідно, вона має позитивне зміщення вверх. Тепер нам потрібно подумати, куди в нас має бути зміщення цієї форми відносно цього рівня. Вверх має бути здійснене зміщення, чи в протилежному напрямку вниз. Якщо зважати, що наш столик він має загальні габарити і має опорну площину зверху, за межі якої столешня не повинна вийти, то, по ідеї, наша столешня має зміщуватися вниз. І, відповідно, цей параметр height і ця опорна площина має дивитися відносно рівня розміщення вниз. Що ми для цього робимо? Як нам зробити так, щоб перекинути цей height вниз разом з опорною площиною? Вибираю розмір, вибираю height в лейбл, ставлю на None. Потім вибираю опорну площинку і тут ставлю від'ємне значення, наприклад, мінус 100. І таким чином у нас опорна площина і зв'язаний з нею розмір перекидається вниз. Тепер нам необхідно вибрати цей розмір, зайти в лейбл і заново призначити параметр height. І бачимо, як у нас опорна площинка пішла десь далеко вниз. Що тепер варто також зрозуміти? Те, що призначення цієї опорної площини тепер змінилося. Тобто вона не відіграє функцію зверху.
вона тепер відіграє функцію знизу. Тому потрібно змінити функцію і змінити назву. Тобто тепер це не AskSiteTP, а AskSiteBM. Ботом, відповідно. Тепер це форма. Форму потрібно ще раз перевизначити робочу площину. І ми можемо вибрати як PickPlane, а можемо вибрати відразу зі списку AskSiteBM, нажати ОК, і наша формочка стає на місце. Чудово. Лишається тільки її вверх прив'язати до рівня і, відповідно, зменшити значення height. Ну, як прив'язати? Можна прив'язати вирівнюючим замочком і, відповідно, його закрити. Да? Це перша прив'язка. Інша прив'язка може бути асоціативна. Тобто, коли ми вибираємо форму, ми бачимо позитивне зміщення Extrusion End, нажимаємо на маленьку кнопочку асоціації параметрів, вибираємо height і натискаємо ОК. І таким чином у нас відбувається зв'язок, для перевірки якого необхідно зайти в типу розміри, вибрати параметр height і вказати, наприклад, тут 50. Бачите, да? Тобто у нас така собі загальна параметризація відбулася. Єдине, що мене смущає, це те, що наша столішня має розвиватися донизу, а оці опорні площини і цей розріз, вони сильно далеко вверх. Тому в таких випадках я роблю що? Я вибираю отак ці опорні площини. Від'єдную тут булавочку пін, да, і здійснюю зміщення всього цього добра вниз. На яку величину? Значить, тут у нас метр, тут у нас відповідно 1,5. Значить, якщо я цеплюся за верх, потягну вниз, тут буде 4000 і я здвину рівно на 3. Тобто, щоб також у мене метр стирчав отак зверху, тобто я роблю зміщення, ну, пропорційно вниз. І вибираю центральну опорну площинку і також її закріплюю на випадок, щоб випадково там її кудись не передвинути. Якщо ми це зробили із вигляду спереді, із фронт, нам потрібно перейти на вигляд ліворуч і тепер попробувати зробити ту саму дію тут. Вибрали зворотньою рамочкою, відкріпили, вибрали переміщення і вже на відомі 3000 ми здвигаємо вниз і закріплюємо назад булавочку. Все, можна ці всі вигляди закрити і для краси перейти на вигляд прев'ю і подивитися, що в нас вийшло. Ну, вийшла в нас така краса. Можна нажати на тут на будиночок, на кубик, на вугол, да, і правий клік Save View, ще раз правий клік Save Current View as Home. Це для того, щоб у нас був сформований вигляд для попереднього перегляду. До речі, коли повернемося на план, ми помітимо деяку проблему, що ми не бачимо нашої столешні. Ми бачимо тільки її контур, а столешні немає. Чому її немає? Тому що у нас є глибина вигляду, в якій ми знаходимося. Для цього нам потрібно вибрати в браузері проєкту вигляд Plane і подивитися, тут знайти відповідний параметр, який називається ViewRange. Коли на нього навівши і нажавши F1, ви можете подивитися довідку, в котрій більш детально описується призначення цього параметра. І тут є навіть коротке відео, яке це визначає. Суть цього діалогу, в який ми зайдемо, полягає в тому, що у нас плани, а це плани поверхів, floor plan, плани стель, ceiling plan, structural plan, конструктивні плани, можуть бути плани за призначенням, там інженерні, там інші. Вони всі формуються однаковим чином, схожим чином. Є cut-plane, який відносно рівня робить зріз. І таким чином формує нам сам переріз плану. Є відповідно два параметри top and bottom, які прив'язані до рівня з певним зміщенням, які визначають певний діапазон видимості. Відповідно, план по замовченню ми дивимося на нього зверху вниз. Да? Дивимося, да? І бачимо на глибину bottom все, що знаходиться нижче. Що ж ми бачимо тоді в проекції top? Коли у нас ідуть якісь сходи, наприклад, якісь ідуть пандуси, там і ще деякі елементи, ми можемо побачити пунктирчиком їхнє подовження на інший поверх, там в межах цього діапазону, який ми вказали. Тобто це такий собі куб, в межах якого у нас рухається cut-plane, і в межах цього куба ми бачимо певну геометрію. І відповідно у нас іще є view depth, тобто це глибина бачення, і за рахунок цієї глибини
ми можемо побачити проєкції об'єктів, які знаходяться за межами в глибину цієї області, яку ми відповідно вказали. І тут у нас, бачите, все показано. Тобто є така схемка, яка ось показує діапазончик, в межах якого двійочка це цей катплейн, і відповідно є депс, який може підсвітити, наприклад, пунктири фундаментів, які знаходяться нижче вказаної області перегляду, які ми відповідно вибрали. І тут ось показується така прев'юшечка, і тут на англійській мові йде опис. Відповідно, коли ми будемо дивитися на вигляди, які у нас мають призначення як стелі, ось до є Reflected Ceiling Plan, вони дещо працюють інакше, тому що коли ми дивимося на план стель, то ми, по суті, дивлячись вниз, маємо бачити віддзеркалення того, що у нас знаходиться на стелі зверху. Тобто, ще раз, уявляємо приміщення, уявляємо площинку, да? І ми на план дивимося якби зверху. Але нам треба побачити те, що знаходиться там на стелі. Тобто в мене в офісі там Armstrong панелі, там світильники всіякі, датчики. І як його побачити? Це проекція, як уявляємо, що у нас підлога абсолютно зеркальна. І ми, дивлячись на неї, бачимо відображення того, що знаходиться на стелі. Тобто, якби віддзеркалене зображення. Тому воно називається Reflected Ceiling Plan. Тобто ми не просто підняли голову і дивимося наверх, да? А ми дивимося на підлогу і на зеркальній підлозі бачимо віддзеркалення стелі, яка знаходиться вгорі. Тому за потреби можете більш детально подивитися цю довідку, що це значить, тому що в проєктуванні і моделюванні ви будете стикатися із цим процесом дуже часто, із налаштуванням проєкції виглядів, і тому дуже раджу на це звертати увагу. Да? Тобто дивіться, будь ласка, довідки, довідкова інформація. Значить, тут я перейшов на відео і тут зможете переглянути. Тобто відео там закріплене ось до вгорі. Тобто use the video range. Use the view range. І повертаємося назад. Що потрібно мені зробити? Притом зверніть увагу, що коли у вас нічого не вибрано, по замовчуванню у вас відображаються властивості, категорії, параметри сімейств. Да? Для того, щоб побачити властивості плану, вам потрібно його вибрати, зайти в View Range, нажати Edit. У вас з'явиться цей діалог, і ми бачимо, що у нас діапазон бачення від нуля, тобто від рівня, нижче ми нічого не бачимо. Тобто для того, щоб побачити панель знизу, ми можемо спробувати спершу, наприклад, на пів метра, подивитися нижче від цього рівня. І бачимо, у нас з'явилася проєкція нашої столешні. Відповідно, ми можемо на таку саму величину зробити вигляд ботом. Так само, да? Тобто вони можуть бути рівні, але в нас ботом, відповідно, він не може бути нижче, чим відповідно глибина. Тобто це умова, яка перевіряється відповідно. Тому тут вже дивіться. І так само cut plane. Він не може бути нижче ботом, і він не може бути вище, чим топ. Тобто маєте врахувати, що цей переріз, кат, він рухається в цих абсолютних межах. Все, тепер ми побачили столішню, я можу планчик закрити, відповідно зберегти саму столішню. Вона готова. Тепер що потрібно зробити? Давайте перевіримо. Завжди перевіряйте свою параметризацію. Проклацайте кожен геометричний параметр і передивіться, чи справді ваша столешня працює належним чином. Тобто перевірки – це основа параметризації. От міняю одне значення, дивлюся, ага, помінялося так. Міняю інше значення, дивлюся, помінялося так. Міняю відповідно товщинку, дивлюся. Міняється так. Для того, щоб повернути дії, можна розкрити відміну, і мені потрібно відмінити всі family types. Все. Тобто не забувайте постійно перевіряти кожен параметр. Навіть якщо у вас буде працювати загальний габаритний параметр, і буде здаватися, що всі елементи чудово зміщуються відносно габарита, це не значить, що десь не забули закріпити замочок, і у вас якась із геометрій буде працювати дещо некоректно. Тому зробили. Тепер відкриваємо, відповідно, нажимаємо файл, відкриваю я на обратно столик і завантажу в нього столешню.
повертаюся в сімейство столешні, прев'ю. Значить, що єдине варто зробити? Це в сімействі столешні потрібно отут або зайти в категорії параметри сімейств і поставити галочку Workplane Based або отут, для того, щоб ви могли цю столешню розміщувати не тільки в плані, а також на виглядах збоку, щоб вона могла розмістити як отак плашмя. Да? Тобто, тому що по замовчуванню ви цю столешню розміщуєте тільки в проєкції в плані, і ви не зможете ніяк її перевизначити інакше. Тобто, і тому ви маєте це враховувати. Значить, ставлю Workplane Based, ще раз зберігаю, і я, певно, дещо забув, треба зайти в типу розміри і тут вказати дату сьогоднішню. Ну, отак хоча б 0.12.14, ще раз зберігаюсь. І нажимаю Load into Project. Завантажив. І відповідно в мене є змога зразу розмістити столешню. Я поки роблю Escape. Як її розмістити? Переходжу в план столика. І відповідно тепер в Create у нас є окрема кнопочка Components, ми її вибираємо. І уважно дивимося в стрічку. У нас є Place on Face і є Place on Work Plane. Place on Face – це значить, ми можемо розмістити наш об'єкт на будь-яку поверхню інших форм. В деяких випадках це чудове рішення. Абсолютно чудове, воно працює, доки існує форма, з яким воно пов'язано. І це непоганий варіант використання. Я більше застосовую Place on Work Plane. І в даному випадку я рекомендую перемкнутися саме в цю опцію, для того, щоб мати змогу розмістити вашу столешню в площині робочої плоскості. Тобто вибираємо і, відповідно, ми можемо десь тут розмістити нашу столешню. Беру, розміщаю. І виникає попередження. Уважно його читаємо, що жоден із створених елементів невидимий, виходить, на наявному вигляді. Чому? Тому що ми ViewRange, глибину видимості змінили тільки для самої столешні, а в столі вона лишилась попередньою. Вибираю Plane, відповідно в Project браузері, знаходжу ViewRange Edit, і відповідно тут також ставлю глибину і зміщення низу на мінус 500 для того, щоб побачити столешню. Що тепер? Тепер нам необхідно видалити форму тієї столешні, яка була створена до цього. Тобто вона нам вже не потрібна. І тепер тільки потрібно зробити Align, тобто вирівнювання столешні на те місце, де була форма. Вибираю центральну опорну площинку, шукаю центральну опорну площинку столешні і замикаю замочок обов'язково. Вибираю вертикальну опорну площинку, вибираю вертикальну площинку столешні і замикаю замочок. Далі переходжу на вигляд спереді і дивлюся, де моя столешня. Вона лежить внизу, тобто вона використала по замовчуванню рівень, бачите, Level Plane. І потрібно перевизначити, значить треба нажати Edit Work Plane, можна взяти Pick Plane і відповідно вказати відповідну опорну площину. І як бачимо, столешня відразу на неї стала. Що ще потрібно зробити? Обов'язково потрібно здійснити параметричні зв'язки. І тут треба дещо подумати. Да? Наш столик, коли ми з нього брали, має всі параметри на типі. Це значить, що якщо ми розміщуємо там 10 столиків одного типу, то змінюючи параметри одного типу, всі 10 столиків будуть змінюватися. Чи потрібні нам такі самі умови для столешні, яка є складовою для нашого столика? Я не впевнений. Тобто, можливо, там якісь матеріали чи ще щось ми можемо зберегти. От коли я вибираю столешню, нажимаю Edit Type, да? Але чомусь мені здається, що краще length, width і height перемістити на екземпляр і мати змогу індивідуально назначати всі ці параметри для кожного окремого розміщення цього компонента. Тому що в даному випадку це у нас столешня, а розмістити ще збоку, наприклад, це вже буде стінка якась, наприклад. Да? Форма така сама.
Габаритні розміри контрольовані, можемо назначити матеріал і застосовувати цей компонент не тільки в якості столешні, а в якості ще чогось. Тобто, якщо ви уважно подивитеся на меблі кругом вас, то там тумбочки, шкафчики, там всілякі полочки, всі можуть використовувати цей компонент, якщо він має такий от прямокутний переріз чи форма призми. Тому що ми робимо? Я повертаюся відповідно в сімейство столешні, нажимаю Edit. До речі, тут у нас з'явився параметр Default Elevation, його треба так обнулити, закинути формулу в 0. Тобто це при якщо у нас буде розміщення цієї столешні, то по замовчуванню нам може взяти цей параметр. Нам він не треба. І ми перекидаємо ці параметри length, перекидаємо на інстанс. Окей, width беремо, перекидаємо на інстанс, height беремо, перекидаємо на інстанс. І тут оп, і проблемка. Чому? Уважно читаємо, що параметр екземпляру не може бути використано в формулі параметру типу. І вказує, в якій формулі він використаний. Параметр типу висота не може посилатися на параметр екземпляру висота. Ось тут в цій формулі в нас є проблемка. Жмемо Cancel. Давайте попробуємо тоді параметр height перекинути на екземпляр. Нажимаємо, а він тут у нас дає такий фокус, що він влаштований параметр, built-in параметр, і в ньому нема доступних опцій по перемиканню його відношення до типу чи екземпляру. Ну, раз ми не можемо ним скористатися, ми в формулі прописуємо 0, щоб він був 0 і ніколи нам не мішав. Відв'язуємо наш параметр height, вільно перекидаємо його на інстанс і все. Жмемо ОК, жмемо зберегтися. І тепер жмемо Load into Project. Обирайте Existing Version. Що тепер у нас виходить? Дивіться, тобто до того, як я завантажив сюди столешню, ми бачимо, що при виборі її ніяких ручечок, за якими потягнути можемо, немає. А після завантаження, коли ми виберемо, ми побачимо, що в нас тут є ручечки. І відповідно зараз я потягнув, розірвав центральний зв'язочок, тобто є ручки, за якими можемо рухати. І тепер у нас виникає питання, як зв'язати столешню. Відповідно, є два варіанти. Перший варіант. З'єднуємо центр столешні з центром стола, а параметри габаритів ми можемо зв'язати асоціативно. Як бачите, параметри length, width і height, вони в нас перекинулися на екземпляр, вони стали індивідуальні. І ми можемо їх тут зв'язати. Або відв'язати центр, можемо відв'язати, індивідуально зв'язати кожен окремий край. Тобто не у всіх сімействах, які ви будете створювати, у нас буде чітко визначений центр і буде чітко визначена прив'язка. І в ряді випадків ви зможете зв'язати безпосередньо край сімейства із якоюсь опорною площинкою основного сімейства. Ми поки що здійснюємо асоціативні параметричні зв'язки. Є length, нажимаємо тут маленьку кнопочку, вибираємо відповідний length, нажимаємо ОК. Беремо width, нажимаємо відповідну кнопочку, беремо width, нажимаємо ОК. Height, вибираємо відповідну кнопочку, вибираємо height. Ні, тут не height, тут у нас буде disk thickness, тому що цей height у нас для компонента, а тут height для всього столу. Тому вибираємо Disk Thickness і жмемо ОК. Перейдемо на фронт і подивимося. Візуально, наче все гарненько, нічого не змінилося. І ми можемо тепер попробувати зробити зміни. Давайте попробуємо Disk Thickness зробити, наприклад, на 150 і дивимося, що у нас змістилася опорна площина. Змінився цей параметр, тому що він змістився за рахунок цього розміру. І через асоціативний параметричний зв'язок у нас змінилася товщина самої столешні. Примінить. Давайте попробуємо тепер змінити загальні габарити столика. Тобто давайте тут пропишемо 1, напишемо ОК. Подивимося, що в нас відбувається тут в плані. Все чудово, як треба. Попробуємо тепер тут також для width також вказати інше значення. Apply. Все чудово. Тобто наш компонент, він зв'язаний на рівні екземпляра, у нас зв'язочки прописані. І тут є додаткові два параметри, якщо ми подивимося на фронт. Значить, які є два параметри? Перший
elevation from level, тобто зміщення відносно рівня, а основний рівень у нас в самому низу, і є work plane, і є offset from host. Host – це основа, варто перекласти. Да? І відповідно тут ми можемо вказувати якісь додаткові параметри, які будуть здійснювати зміщення нашого об'єкту відносно основи і таким чином керувати його положенням. Тобто можемо додатково тут асоціювати якийсь інший параметр, який буде здійснювати зміщення нашої столешні. Чудово. Що нам ще лишилося? Нам потрібно зайти в Edit Type, да, і ми лишили на Edit Type два параметри: Disk Material, Leg Material. Так, який Leg? Cancel. Вертаємося відповідно в наш диск, нажимаємо типу розміри. Leg Material нам уже точно не треба. У нас остається тільки Disk Material, і тепер треба подумати, де він має лишитися. Він має лишитися на типові, чи він має лишитися на екземплярові. Ну, я розумію, що панель може бути застосована не один раз, і, відповідно, може бути також індивідуальний матеріал, тому також можемо сміло перекинути на інстанс. І вже тепер нажимаю зберегти ще раз. І вже ще раз нажимаю загрузити в проект, замінити. Вибираю столешню. Знаходжу тут Material and Finishes Desk Material, асоціативний зв'язочок і Desk Material зв'язуємо. Тобто таким чином ми встановили основні зв'язки. І тепер уже властивість кольору ця столешня буде отримувати від основного сімейства, так же, як і основні габаритні розміри. Можемо спробувати змінити. Вибираю Disk Material, три крапочки, вибираю Table Leg для прикладу, нажимаю ОК і дивлюся, бачите, у нас столик, ця столешня, яка є окремим сімейством, вона змінила свій матеріал. Повертаюся і назад назначаю Table Disk. Відповідно, раз і два. Окей. Зберігаємо тепер наш столик. Досконалений. Тепер давайте припустимо, що ми хочемо нашу столешню мати із скругленими краями, тобто з деякою видозміною. Що нам для цього потрібно зайти? Повертаємося, відповідно, в сімейство столешні. Потрібно її тепер зберегти як під іншим іменем. Тобто це ім'я, яке зараз є, воно закріплено за цією столешнею, яка без змін, вона нам може повторно знадобитися в ряді там випадків. Тому нажимаємо, перевіряємо ще раз, зберігаємося, ще раз про всякий випадок. Надо в Revit завжди бути із легким відчуттям шизофренії, що щось не так. Постійно себе контролювати і 150 разів перепровіряти. І давайте зробимо тут новий тип під двієчкою. Да, тобто в кінці записую двієчку, нажимаю Save. І тепер, перейшовши в план, вибираю відповідно нашу форму, жмемо Edit Extrusion і додамо, давайте на всі 4 боки скруглення країв. Для цього у нас зверху є панелька Draw, в якій є у нас ось до Fillet Arc. Вибираємо. І можемо вказати, як вона працює. Вказали на одну лінію, на іншу, і потім вказуємо радіус. Якщо ви хочете вказати постійний фіксований радіус, то відповідно тут під стрічкою є панелька опцій така, в якій ми можемо зразу натиснути Radius і відповідно відразу вказати 200. Тепер що ми робимо? Коли я натискаю на одну лінію, іншу лінію, то відразу у мене буде формуватися радіус заокруглення рівний 200. Escape. Що тепер? Тепер, коли ми вибираємо дугу, зверніть увагу, що у нас, окрім замочків, які фіксують лінію, у нас з'являються такі цікаві ручки, які написано Toggle, Join, Tangency. Що це значить? Це значить, що якщо вдруг колись у вас крайні лінії стола будуть зміняти кут, то дуга між ними матиме плавний зв'язочок-переход по нормалям, які будуть утворюватися на кінця цих ліній. В принципі, нічого не буде такого, якщо ми їх не затиснемо, але, знову ж таки, підкоряючись загальній такій легкій шизофренії роботи в Revit, краще прожати на всякий випадок, тому що ми ніколи не знаємо, що там Autodesk змінить наступного разу, і чи будуть вони далі по замовчуванню працювати, чи не будуть.
Тепер що? Якщо ми хочемо керувати цими радіусами, нам потрібно додатково поставити розміри. Відповідно, розкриваємо розміри, беремо Radial Dimensions, вказуємо відповідно на дугу і отак проклікуємо приблизно в перетин опорних площинок по напрямку. Беру, отак проклацаю. Проклацуємо. Є, чудово. Тепер що ми зробимо? Нам потрібно на ці розміри, можна їх одночасно через Ctrl вибрати і назначити label мітку. Нажимаємо Create Parameter і тепер, відповідно, ми можемо дати йому назву. Напишемо Corner Radius. Куди ми його закинемо? В тип чи Instance? Хороше питання, да? Тобто, якщо ви розумієте, що у вас всі ці столешні, які ви будете застосовувати в сімействах, матимуть один той самий радіус, то ми можемо це лишити на типі і зв'язати один раз. Не для кожного окремого екземпляра, а для кожного типу. Один раз. Тип 1, екземплярів може багато. Обов'язково перекинемо Division Geometry. Давайте лишимо поки що на типі, натиснемо ОК, натиснемо тут Finish. І тепер обов'язково треба перевірити, як же все це діло працює. Заходимо в типорозміри, Corner Radius, виставляємо, давайте 50, нажимаємо Play. Чудово, все працює. Провіримо габарити. Знову ж таки, принцип легкої шизофренії. Окей, все працює. Вертаємо все це діло назад. Натискуємо ОК, закриваємо вигляд в плані. Бачимо вигляд в 3D. Нажимаємо зберегти. І тепер виникає питання, а як це сімейство столешні закинути в сімейство стола? Якщо ми просто нажмемо Load into Project, то в нас буде заново запущений процес повторного розміщення. І коли ми розкриємо Project Browser і подивимося в Furniture, то ви побачите, що в нас тут є диск, який був раніше, і диск, який ми завантажили новий. І для того, щоб поміняти одну стелешню на іншу, її потрібно вибрати, і відповідно в властивостях, отут де Properties, у нас є вибор, через який ми можемо вибрати іншу столешню. Бачите, зразу вона змінилася. Але що ж тоді робити з попередньою столешнею? Кращий варіант буде наступний. Я відміняю завантаження. Да? І тепер роблю наступне. Тобто зараз цей столик, який в нас є, я попробую його зберегти. Нажимаю зберегти. Хоча треба зараз відмінити тут тестові зміни, щоб було все в нас красиво. Отак нажимаю, да? Нажимаю ОК. Нажимаю його зберегти. Тепер нажимаю файл зберегти як. Називаю його також там в кінці з двієчкою. Окей. І тепер потрібно перезавантажити одну столешню на місце іншої. Вибираємо тут в Project Browser Families Furniture, правий клік на ASK диск. І тут у нас є Reload. І замість ASK диск, який там 0101, треба вибрати 00102. Притом зверніть увагу, це дуже важливо, що при кожному збереженні Revit вам буде створювати копію сімейства. Ну, на випадок, якщо там щось не то зробили, треба повернутися до попереднього стану сімейства. Да? Але по замовченню буде не більше 3. Відповідно, тричі збереглися, втратили саму першу версію. Тому будьте обережні, коли вибираєте компонент, який треба перезавантажити. Не виберіть випадково його копію, тому що потім не зрозумієте, що відбулося. Да? Тому обережненько дивитеся, що ви обираєте для перезавантаження. Нажимаєте Open і замінити параметри просто. Без заміни самих значень параметрів, без заміни value. Хоча в деяких випадках потрібно робити повне перезавантаження. Нажимаємо ОК. І відповідно бачимо, що у нас сімейство одне. Якщо його вибрати, воно не втратило ніяких асоціативних зв'язків на екземплярі. Якщо нажмемо Edit Type, ми побачимо, що в нас з'явився додатковий параметр Corner Radius, да, який ми також можемо асоціювати відповідно із основним сімейством, натиснувши тут отак кнопочку, нажавши «Добавити параметр», нижнє підкреслювання, але тут потрібно уточнити, що це Disk Corner Radius.
І перекинути відповідно його в Division Geometry, лишити його на типі, тому що це у нас стил як основне сімейство. Тиснемо ОК, тиснемо ОК, тиснемо ОК. Заходимо в типорозміри і дивимося, щоб у нас ці параметри розмістилися гарно. Яка оптимальна послідовність цих параметрів? Ну, я роблю по принципу, щоб було все гарно. Щоб мені це особисто подобалося, щоб була якась послідовна логіка розміщення. А в принципі, розміщуєте так, як певні параметри частіше використовуються. Тобто, якщо width, depth, length там використовуються частіше, вони йдуть на перше місце, відповідно. Компоненти розміщуємо в порядку їхнього там або знизу до гори, або зверху донизу, наприклад. Да? Тобто має бути певна послідовність, бажано, щоб вона була однакова, щоб вам око це радувало, і таким чином ви їх тут сортуєте і дивитеся, як воно виходить. Пробуємо змінити corner radius на 100 і дивимося, як у нас закруглення змінилося. Значить, у нас тут все чудово працює. Провіряємо thickness, дивимося, що відбувається. Також все чудово працює. І нас це влаштовує, тому ми можемо зберегтися. Що тепер? У нас вже є два столика. А тепер уявіть, що нам потрібно в якийсь момент змінити форму наших ніжок із прямокутних на круглий. І тепер ви зробите не 4 правки форми, а вже 8 правок форм. 8. Це вже і в двох сімействах. Тут треба поміняти, там треба поміняти, призначити там радіуси якісь, і це куча всяких моментів. А якщо ви захочете потім фігурну якусь ніжку зробити, і це що потім опять 8 разів зробити? А якщо ви створите стіл і посередині дірочку якусь там виріжете, і туди там скло якесь поставите, що тепер уже буде ще на один порядок більше? Тому зараз стає питання зробити ці ніжки універсальними і, відповідно, їх попереприв'язувати для цього, щоб у нас все було гарненько. Що я для цього роблю? Цей столик я закриваю. Повертаюсь до столешні, яку теж закриваю. І відкрию столешню, яка у нас є. Зараз ось вона в наявності, яка без скруглень цих, і яка може стати чудовою основою для того, щоб створити на ній ніжку. Тому ми що робимо? Ми переходимо в план, та в нас, по суті, все готово. Нам потрібно тільки length зробити 100. Ну, не то роблю. Length зробити 100, width зробити 100, висоту зробити 850 мінус висота столешні. Нажимаємо ОК. Дивимося в прев'ю, ніжка готова. Єдине, що потрібно перемінити, це, відповідно, назва параметру, який відповідає за матеріал. І потрібно зробити leg material, нажати ОК. І все. Ніжка готова. Ще зайти в параметри матеріалу, вибрати матеріал ніжки, нажати ОК. І все. Із столешні тільки що зробили ніжку. Тобто, коли ви зробите один параметричний компонент і гарно його зробите, гарно запараметризуєте, все зв'яжете, наступні всі перетворення, створення на його основі інших компонентів, інших сімейств будуть виходити в рази швидше. Головне, ви маєте продумати первинну концепцію вашого сімейства, його первинну параметризацію, його первинну логіку. Тобто ви маєте вивчити реальний прототип об'єкту, вивчити, що він складений, як він працює, визначити, що вам із усього цього з цього столу потрібно параметризувати, що має для вас вагу певну, що можна знехтувати і не робити, і не відображати, бо його не буде видно, або буде це зайва деталізація. Тобто ви маєте чітко розписати ваш елемент з реального життя в його цифровий прототип і, відповідно, зробити його форму утворення, параметризацію в необхідному рівні деталізації і, відповідно, в необхідному рівні, так сказати, інформаційного наповнення. Роблю відсилку до своїх лекцій по біму, які я дуже раджу, щоб ви їх всі передивились. І так, тепер що нам лишається? Нам обов'язково треба зберегти як наше сімейство. Тому що якщо ми цього не зробимо, то в нас буде потім біда-проблемка, тому що ми тоді випадково завантажимо столешню в проєкт, і це вже буде не столешня, буде ніжка, ви запутаєтесь. Тому
Завжди при роботі в Revit будьте уважні до того, що ви робите. І тому я нажав зберегти як, назвав leg, нажимаю Save. І тепер що потрібно зробити? Потрібно цю ніжку завантажити обратно в столик. Значить, нажимаю Load into Project, але куди Project? У нас нема куди грузити, каже, немає жодного відкритого іншого сімейства. Чудово. Закриємо відповідно тут в цю вкладочку. Нажимаємо файл, знайдемо наш столик, який в кінці одиничку. Відкриємо його. Повернемося до сімейства ніжки, нажмемо Load into Project. І відповідно, бачите, у нас є можливість, Revit нам дає можливість розмістити на робочій площині або відповідно на поверхні. Бачите, коли я вибираю якісь різні поверхні, то ніжка може розміщуватися відносно них. Наприклад, ось до так. Якщо вдруг ми захочемо використати ту ніжку як каркас. Ну, цікаво ж. Тобто вже є компонент, який можна. Ну, вже вона тоді не буде як лего, вона вже буде тоді якийсь фрейм. Але ніжка є. Тепер нам необхідно перейти в планчик, вибрати компонент, вибрати отут leg, і відповідно вибрати Place on Workplane і розмістити поки що одну ніжку. Тепер що нам потрібно зробити? Коли в нас ніжка є, її габарити необхідно асоціювати із габаритами ніжки. Значить, у нас тут є leg depth. Це що у нас буде? Це певною мірою, що буде? А хто зна що? Треба взяти якийсь параметр за ручку, порухати, для того, щоб зрозуміти, що це. А, це width. Нажимаємо, вибираємо leg depth, нажимаємо ОК. Відповідно, якщо я рухаю ці ручечки, дивлюся, змінився length. Значить, у нас є відповідний leg width. Виберемо тут, нажимаємо, вибираємо leg width, нажимаємо ОК. Є, у нас лишається тільки height. Давайте перейдемо на вигляд спереді і подивимося, що у нас. У нас ніжка розмістилася дещо не так, тому нажимаємо Edit Workplane, Pick a Plane, вказуємося на нижню опорну площинку, і наша ніжка чудовим чином стала на своє місце. Але зверніть увагу, що тут немає ручок, за які б ми могли потягнути, і це проблемка, треба щось з цим зробити. Що ми зробимо? Перейдемо в типорозміри. У нас є leg width, leg depth, leg offset, нас не вистачає leg height. Відповідно, що ми зробимо? Скопіюємо назву будь-якого параметра, який містить слово leg. Нажимаємо створити новий, вставимо, напишемо, що це вже height. Дисципліна у нас common data length, dimension, need. Вибираємо Division Geometry, Type, OK, з'явився height. Зміщу його то так, давайте нижче, Width Depth перший, height буде далі. І тепер потрібно йому дати визначення. Яке в нього має бути визначення? У нас тут що є? У нас є висота і є товщина столешні. Відповідно, leg height, висота ніжки, це різниця від висоти і товщини столешні. Тому ми робимо. Ми беремо, копіюємо назву параметра height, вставляємо сюди. Беремо, копіюємо назву параметра disk thickness і віднімаємо один від одного. Получаємо 850. Чудово. Тиснемо ОК. Тепер перевіряємо. Вибираємо ніжку, height, асоціюємо із leg height. Нажимаємо ОК. Перевіримо. Виберемо типорозміри. Виберемо тепер leg height ми не можемо поміняти, тому що він як різниця від висоти й товщини. Вибираємо товщину столешні 150 і бачимо, як у нас чудовим чином все працює. Тепер нам лишається тільки що зробити? Ще асоціювати матеріальчик. Нажимаємо матеріал, leg, Material. І тепер потрібно здійснити прив'язочку. Перейдемо на вигляд в плані. Ці вже форми нам точно не потрібні, вони вже все. І тепер потрібно взяти цю ніжку і вирівняти. Вибираємо опорну площинку ліворуч, шукаємо край нашої ніжки ліворуч, замочок. Вибираємо вверх, вверх, замочок. Перевірити. Обов'язково треба перевірити, чи буде спрацьовувати цей зв'язок, чи не буде ніяких проблем. Тому беремо leg width, спробуємо зробити 200. А він змінився 200. Чому? Тому що у нас зв'язаний leg width і leg depth.
Асоціативно змінились? Змінилися. Давайте тимчасово видалю параметр LexDepth. Попробую його зробити на соточку. І дивлюся, все чудовим чином у нас працює. Вертаю назад Apply. Ставлю на 50 відповідно. Ставлю Apply. Все чудово працює, окрім Offset. Не перевірили Offset. Беремо Leg Offset. Беремо тут, наприклад, робимо 100. Apply. Чудово працює. Осталося тільки перевірити габарити. Раз, два. Окей. Тобто перед тим, як ви розкопіюєте цю ніжку, вам потрібно здійснити перевірку її роботи. Тому що, можливо, десь не так прив'язали, можливо, не так визначили внутрішню параметризацію. Буде бити вам якісь помилки, і ви вже їх розставляли, поназв'язували, не переконалися в тому на одному екземплярі, що це працює, потім з такою грустю печалю треба все вертати назад. Тому, коли в нас вже все працює, ми можемо скопіювати. Тут в ленточці в нас є під лентою Multiple, декілька. І беремо, розкопіюємо, прив'язуємося до кута нашої ніжки і розкопіюємо її тепер по іншим місцям. Escape. Обов'язково тепер треба здійснити зв'язок. Оптимально для того, щоб перевірити зв'язочок, це тут поміняти назад певні параметри. Наприклад, тут хай буде на 150 офсет, да? Тобто ви бачите, як здійснився здвиг. Ніжки осталися на місці, і тепер я чудово бачу, коли я здійснюю зв'язочок, як у мене здійснюється рух ніжок. Головне, не забувайте вказувати на замочок. Йдете послідовно і вказуєте на замочок, і таким чином здійснюєте асоціативні зв'язочки. Є, чудово. Тепер потрібно перевірити, чи все в нас працює. Давайте закинемо 1400, дивимося. В одному напрямку чудово все спрацювало. Беремо, відповідно, другий напрямок 1400, Apply. Також все чудово спрацювало. Беремо leg width, ставимо на соточку, у нас все працювало. І тепер попробуємо leg offset. Зробимо на 250, Apply, дивимося з усіх боків, видивляємося, ретельно все працює. Вертаємо на 150 чудово. Лишилося перейти на фронт і ще раз переконатися, чи при зміні висоти нашого столика, наприклад, там на 600, чи в нас всі ніжки потягнуться. Перейдемо на прев'ю. Все чудово. Нажмемо тут зверху будиночок Shift ролик і дивимося, чи в нас все гарно. Все чудово гарно. Все в нас запараметризовано абсолютно красиво. Тепер потрібно тільки виставити деякі параметри назад. Нажимаємо Apply. Все чудово працює. Перевірити матеріал. Візьмемо Leg Material. Поміняємо його на Table Disk. OK, Apply. Матеріальчик змінився. Вертаємо тепер назад. Table Leg. OK. І нажимаємо Зберегти. Тепер виникає питання, а що робити із тим столом, який ми зробили другий, який має скруглені краї? Звичайно, ми можемо його відкрити. Тепер рахуємо дії. Це дуже важливо, щоб ви розуміли, що оптимізація роботи в Revit, вона вираховується кількістю кліків на цей пристрій і кількості натиснутих кнопочок на іншому пристрої клавіатурі. Да? Тому перед тим, як щось робити, починаємо рахувати. Той, хто грає в шахмати, я вас вітаю, ви вмієте прораховувати ходи наперед, чи в карти якісь. То в Revit так само. З Revit треба грати і завжди продумувати ходи наперед. Думаємо, якщо ми відкриємо той стіл, треба видалити 4 окремі форми. Треба заново завантажити ніжку, треба заново зв'язати параметри, треба і заново розкопіювати, треба заново вирівняти її по габаритам, все перевірити, що воно працює, і це довго. Інший варіант, коли ми беремо цей стіл, який в нас є, він відрізняється від того стола однею верхньою столешнею. Відповідно, нам одна дія – зберегти як цей стіл, перезавантажити верхню столешню. 2 дії, не 10, 2 дії. Тому завжди рахуйте свої дії, тому що це ваш власний життєвий час, який краще потратити на щось цікавіше, чим роботу в Revit, або потратити його на те, щоб вчити Revit далі. Тому ще раз нажимаємо зберегтися про всякий випадок. Знову відчуття легкої шизофренії.
Нажимаємо файл, нажимаємо Save as Family, вибираємо акуратно, шукаємо Table в кінці двоєчка, не заміняємо випадково копію, є двоєчка, нажимаємо Save, Table, да, Yes. Збереглись, переконуємося зверху, що це таке table, в кінці двойка. Кожен раз переконуйтесь, тому що могли зберегтися случайно в диск, або случайно в лек, чи ще кудись. Тоді ще є можливість вернутися в провідничок і взяти копію із цих сімейств. Не спішіть ніколи видаляти. Да? Тобто ви можете взяти в будь-який момент копію з цих сімейств і відновити кусочок того, що було створено раніше. От зараз ми, наприклад, взяли з вами, зробили заміну одного столика на інший, да? І відповідно попередній столик, попередня версія, він зберігся з кругленнями. А той, який ми замінили, він зараз без скруглень. Такий ой-ой-ой, що я наробив, яка бідося. Тому в цьому випадку нам що потрібно зробити? Нам потрібно взяти той столик, який там упав в копію, да, відкрити його, подивитися. Наприклад, я його відкрию, подивлюся, врятував зі скругленням, і його треба зберегти, наприклад, під іншим іменем. Таке може бути, тому будьте ретельно уважні, кожен раз перевіряйте свої дії. Ну, чим більше, тим краще. Тепер нам тут що лишається? Зайти в Furniture, вибрати диск, відповідно нажати Reload, знаходимо диск, який в кінці двійочка, нажимаємо Open, нажимаємо Override і все. І в нас новий столик. Притому цей столик у нас вже зв'язаний всіма параметрами, які необхідними, окрім Corner Radius, який потрібно просто зв'язати. Тому додатково беремо, пишемо диск, Corner, ще одна дія, Radius. Закидуємо в Division Geometry, тип, нажимаємо ОК, нажимаємо ОК, нажимаємо ОК. Все, у нас столик з вами готовий. Лишилося тільки перевірити, де в нас цей Corner Radius треба змістити, поставити його, наприклад, на 150, чудово працює. Вертаємо його назад, наприклад, на 50 і попробуємо ніжки зробити, наприклад, в 50. Нажимаємо Apply, ножки чудовим чином змінюються. Окей. Окей, окей. Зберігаємося. Все. Що ми тепер ще можемо зробити? А тепер от в мене бжик. Неожиданий бжик. А хочу круглі ніжки. От хочу круглі ніжки і швиденько. Що ми тоді робимо? Нажимаємо відкрити. Шукаємо ніжки, які RA ось 1. Нажимаємо їх Open. Нажимаємо File, Save as Family, і відповідно тут у нас замість RA є скорочення CL, Cycle. Нажимаємо Save. Переходимо в планчик. У нас тут є форма готова. Нажимаємо Edit Extrusion. Видаляємо контур. Беремо кільце Cycle. Ставимо в центр, ставимо так сюди Escape. Вибираю це кольцо. Тепер тут є центр Mark Visible, включаємо, щоб включилося перетин. Вибираю вирівнять, вирівнюю центр окружності із центральними опорними площинками, не забуваємо закрити замочки. Тепер питання, як зв'язати радіус самого кільця із нашим столиком. Саме простіше два варіанти. Тут є такий розмір, нажимаємо на нього, получимо радіус, але в нас є ширина і висота. Відповідно, вони нам не підходять, і ми виберемо діаметр. Відповідно, є діаметр, і на діаметр ми можемо назначити вже параметр, який буде, наприклад, зв'язаний із length. Для зручності ми можемо, відповідно, що зробити? Значення length видвинути отак подалі, нажати Finish і перевірити роботу. Обов'язково тільки length і width в цьому випадку, вони мають бути зв'язані один з одним, тому що це в нас коло. Нажимаємо Apply і перевіряємо 200. Рухається, вертаємо на 100, відповідно. Окей, рухається. Все. Закриваємо. Маємо прев'ю, маємо назву Cycle, нажимаємо ОК. І що тепер робимо? Ми можемо повернутися в наш столик і або завантажити нову круглу ніжку і використовувати або круглий, або такий, або замінити. Розглянемо перший випадок, коли перезавантажимо, правий клік, Reload, і відповідно вибираємо, ось до у нас є Leg Cycle,
Нажимаємо Open, нажимаємо Override, і що? У нас зразу всі ніжки стали круглі. Але може бути випадок, коли ми хочемо, наприклад, щоб одночасно при завантаженні столика в проєкт ми могли вибрати «Хочу круглий» або «Хочу прямокутний». Що ми в цьому випадку з вами зробимо? Да? Ми можемо завантажити з вами дві ніжки, да? І відповідно мати вибір. Беремо ніжку, завантажуємо її в столик. Він каже, розмістити ми. Ні. Вибираю тепер всі ніжки через Ctrl. І відповідно у мене є лейбл, і я можу нажати Add Parameter. І відповідно я можу назвати тут це як leg. Можна додати leg type, відповідно. Leg type. Закинути в групу параметрів в Division Geometry на типі ОК. Заходимо в типорозміри. У нас є leg type. Бачите параметр, натискуємо ОК. Переходимо в прев'юшку. І тепер що у нас виходить? У нас є leg type. Є тут сімейство, яке в нас сказано як array. І списочка. Головне не вибрати desk. Вибираємо leg який CL, нажимаємо Apply. Бачите, у нас все змінилося. Заходимо сюди, вибираємо leg, нажимаємо Apply. Все чудовим чином змінилося. Відповідно, що ми можемо зробити? Нажати ОК, нажати Зберегти. А тепер, а в нас же ж попереднє сімейство осталося без них. Та ніяких проблем. Нажимаємо файл, нажимаємо зберегти як. Уже це друге сімейство. Можемо перетворити в перше сімейство. Замінюємо його відповідним чином. Замінюємо тільки вершок Desk, жмемо Reload і відповідно вибираємо Desk 01, Open, Override, чудово. І видаляємо параметр, який пов'язаний із кругленням радіуса. Видаляємо, його вже немає. Все. Перший замінили. Все, у нас два столика. Тепер що ми робимо? Закрию невидимі вікна, закрию цю ніжку і відповідно нажму Файл, New, Project і завантажу столик в наш проєкт і перевіримо, як він там працює. Обов'язково перевіряйте ваше сімейство всередині проєктів. Це треба робити завжди, тому що бувають такі цікаві випадки, коли Revit для вас зробить такий жарт і в сімействі все буде працювати чудовим чином, а чомусь в проєкті буде щось не так. І тому треба перепровіряти. Вибираю столик, нажму Load into Project і відповідно вставляю. Звичайно, ми могли б і столешню із кругленням сюди завантажити, тоді в нас був би один універсальний столик, в якому було б завантажено дві універсальні ніжки і дві столешні. Ми могли б їх між собою вибирати. Є у нас столик, як ми бачимо, да? Тобто ми можемо попробувати нажати Edit Type і можемо попробувати вибрати ніжки скруглені і дивимося, що вони в нас чудовим чином встали. Можемо отак поставити 1000 на 1000, у нас все чудово працює. Поставимо 2, наприклад, на 2. Все чудовим чином працює. Можемо перейменувати наявний тип, це буде тип 1. Нажмемо Duplicate, зробимо, що це тип 2. Поставимо сюди ніжки, які у нас будуть array. Напишемо Apply. Тепер я можу скопіювати цей столик десь отак далі, наскільки там мені треба. І вибравши через тип, я можу подивитися один столик і інший. Наприклад, цей столик потрібен мені іншого розміру. Беремо і ставимо, наприклад, 2400 на 1000. І дивимося, що в нас відбувається. Відбувається у нас отака краса. Можемо взяти, відповідно, Realistic, включити і подивитися, як у нас виглядають наші столики із різними ніжками. І все працює абсолютно чудовим чином. Я думаю, що на цьому прикладі ви більш чим зрозуміли основну логіку роботи із сімействами в Revit. Тобто ви маєте розуміти, що, звичайно, на перший погляд здається, що зробити простими формами значно легше,
швидко зробити зберегти, і ви отримуєте результат. Але коли вам потрібно в процесі здійснювати копіювання схожих сімейств, які будуть мати в собі схожі компоненти, і вам потрібно працювати з цими компонентами, вносити якісь певні видозміни, і коли у вас кількість цих сімейств буде пропорційно виростати від проєкту до проєкту, то рано чи пізно ви станете із процесом оптимізації. І тоді вже прийдеться вам або заново все перепрацювати, да, тобто, або кожен раз витрачати час на зміни кожного окремого сімейства. Тому застосування вкладених компонентів це дуже чудовий шлях. Тим більше, що є чудова можливість, яка дозволяє нам перетворити вкладені сімейства в загальні, і таким чином ми можемо порахувати кількість столешень різного типу і кількість ніжок, які в нас можуть бути в нашому проєкті. Не у всіх випадках це корисно, я вам скажу. Не у всіх випадках це потрібно, тому що шарит компоненти, вони дещо капризні з точки зору їх оновлення. Тому що коли ви будете оновлювати один стіл, за ним прийдуть нові ніжки, які оновлять вам всі інші столи з такими ніжками, а це, можливо, не треба, і ви щось поламаєте. І, відповідно, особливо, коли ми певний час використовували загальні компоненти для дверей, де всередині були вложені компоненти в вигляді рам, полотен, там, інших складових, то це каскадне оновлення, воно часто приводило до певних проблем. Нам доводилося робити там багато інших дій, але це тема іншої лекції. А на цьому я вас вітаю із завершенням такої першої частини створення складних більш сімейств. Наступний раз ми попробуємо модифікувати наш столик і, відповідно, зробити ніжки вже якісь інші із застосуванням тригонометричних функцій. Все, всіх пока. До скорих зустрічей. До побачення. Пока. Побачення.